В очі насяльне. З 2014 року європейські компанії планомірно модернізовували російську армію в обхід санкцій. Вони постачали Росії сучасну техніку, станки для її виробництва, високотехнологічні чіпи та сенсори. Тепер ця техніка допомагає росіянам вбивати українських громадян. На конкретному прикладі нам вдалося простежити весь ланцюжок від російської техніки, яка використовується під час вторгнення на територію України, до європейського виробника, який в обхід санкцій постачав заборонені комплектуючі для цієї техніки. Наша подорож починається в Україні, де наші військові люб'язно і назавжди позичили у росіян сучасний російський військовий тепловізор з далекоміром з креативною назвою ТПН-1 НДО. Цей девайс входить до великого розвідувального комплексу з не менш кріповою назвою «Іронія». Разом з активістом Павлом Кащуком, який вже має досвід у виявленні європейських комплектуючих в російській техніці, ми розібрали цей тепловізор. Штука ця насправді досить дійсно небезпечна і сучасна. Це дальномір лазерний з тепловізором, з оптичним додатковим резервним, так сказати, каналом і з GPS-модулем. Це використовується для двох завдань. Це або наведення артилерії, або коригування снайперського вогню. Судячи з маркування на корпусі, він був вироблений в 2019 році, тобто через 5 років після введення європейських санкцій. Ці санкції після окупації Криму забороняли європейським компаніям постачати російській оборонці техніку військового та подвійного призначення. Головна мета цих санкцій – позбавити російську оборонку можливості модернізуватись, але... Технологія ця взагалі, можемо сказати, сучасна, а виробництво 2019 рік. І це для нас дуже важливо, бо, знову ж таки, підіймаємо тему санкцій, які були введені з 2014 року. Тобто, якщо ми зараз знайдемо тут, зробимо вигляд, що ми відкручуємо це вперше, щось імпортне європейське, то матимемо безліч претензій і питань. І ми маємо безліч питань, бо сучасна техніка та Росія – це звучить як оксиморон. Коли ми розібрали цей тепловізор з далекоміром, то побачили, що з російського в цьому приладі тільки неймінг, корпус, кнопочки та збірка. Відкривши ці пристрої, ми побачили і вологу всередині, і сміття якесь, тобто негерметичні корпуса. От в цьому пристрої, наприклад, був пошкоджений шлейф при збірці. Але не дивлячись на всрату збірку, в цих пристроях стоять високотехнологічні європейські комплектуючі. Саме тут знаходиться тепловізійний сенсор виробництва компанії Уліс. Уліс, або інша назва Лінред – це французький виробник комплектуючих для тепловізійних пристроїв. А тепловізійний сенсор, як не складно здогадатись, важлива штука для тепловізора. Без цього сенсора дивитись в тепловізор було б так само ефективно, як дивитись в скручену газету. Такі сенсори є товарами подвійного призначення, і європейським компаніям заборонено експортувати їх до Росії. І, на жаль, це не останній пристрій подвійного призначення від західної компанії, який ми побачили, коли розібрали російський тепловізор з далекоміром. Там ми ще й знайшли високоточний цифровий магнітний компас Vectronix. Назва Vectronix, я думаю, багатьом скаже, що це Швейцарія, але ні, у нас знову ж таки питання до французів. Дата виробництва 9-й місяць 2018 року. Чому знову питання до французів? Річ у тім, що Vectronix – це швейцарська компанія, але вона належить французькому концерну Safran і французькій промисловій групі Thales. Safran і Thales – це величезні транснаціональні холдинги, які виробляють купу всього. Дрони, системи радіоелектронної боротьби, лазерні приціли для гвинтівок та навіть гальма для літаків. Цифровий магнітний компас – це теж товар подвійного призначення. І хоч технічно Швейцарія, де був вироблений цей компас, не є країною Євросоюзу і не приєднувалась до санкцій після окупації Криму, компанія, яка виробила компас, належить французам і тому ризикувала потрапити під санкції, в тому числі під санкції США, які почали вводити в 2018 році проти компаній, які співпрацюють з російською оборонкою. Але, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське, куплене за криваві російські гроші. Санкції більше несуть якоїсь репутаційної шкоди, більше якоїсь такої політичної шкоди. Тому, звичайно, західний бізнес, бізнес тих країн, які, в принципі, не хочуть сваритися ані з США, ані Європи, вони намагалися якось врятувати своє обличчя. Да? Тобто вони шукали якісь обхідні шляхи треті країни, як так і торгувати з Росією, і так, щоб, власне, не потрапити під ті самі вторинні санкції Сполучених Штатів Америки. Але ні європейські санкції, ні санкції США на практиці не відлякали частину західних виробників від російського ринку, бо за ці 8 років так і не було створено дієвих механізмів для притягнення до відповідальності виробників. Тим більше, що Європа залишила купу юридичних лазівок, які дозволяли легко обходити санкції. Простими словами, Європа та США дали сигнал своїм виробникам: якщо ви хороші, будь ласка, не продавайте в Росію, а якщо погані,
Продавайте, вам може прилетить, але не факт. Приватні компанії Європейського Союзу шукали юридичні хитрощі і можливості, як так поставити товари на військові підприємства Росії, щоб не потрапити під санкції, то в принципі в Європейському Союзі особливо не докладали зусиль для того, щоб завадити такому не зовсім чесному бізнесу. Для обходу санкцій існує багато схем, але найпоширеніша, проста та ефективна – постачати товари подвійного призначення через інші компанії з третіх країн. Працює це максимально просто. Компанія-виробник продукції подвійного або військового призначення продає свої ніштяки компаніям не з Євросоюзу. Найчастіше для цього використовують компанії-посередники з Азії чи з Близького Сходу. Далі європейський виробник закриває очі і не бачить, куди компанія-посередник перепродає цю продукцію, а він перепродає її в Росію. Формально виробник не несе жодної відповідальності, бо продавав свою продукцію не в Росію. І що з цим товаром роблять далі, вже не його справа. Але Vectronics та Ulis – не виробники якихось роботів-полосмоків, а високотехнологічні компанії і продають товари подвійного призначення, які Росія може використовувати і, як бачимо, використовує для знищення людей. І французькі корпорації мали б турбуватися про те, чи потрапляє їхня продукція до підсанкційної країни, хоча б заради збереження репутації. Серйозні компанії, транснаціональні корпорації, які мають контракти по всьому світу, вони прекрасно розуміють, що є, по-перше, деякі країни, в які за будь-яких обставин не може потрапити їхній товар. А ще ці компанії, власне, мають достатньо сил і засобів, щоб відслідкувати, куди рухається їхній товар. Вони точно мають достатньо сил, бо навіть ми, скромний ютуб-канал з найкращою в світі аудиторією, змогли прослідкувати, як саме ці заборонені комплектуючі потрапили з Європи в Росію. А у нас, на відміну від них, взагалі одноповерховий офіс. Перше, з чого нам треба почати – дізнатись, хто саме збирає ці військові тепловізори з далекоміром в Росії. В нашому ланцюжку ця компанія має бути кінцевим отримувачем іноземних комплектуючих. Російські оборонні контракти закриті, тому треба шукати виробника у відкритих джерелах. Ми знайшли новину, датовану 2017 роком. На виставці армії Росії цей прилад, як частину модернізованого розвідувального комплексу «Іронія», представляла російська компанія «Технологический парк космонавтики Линкос». Компания «Технологический парк космонавтики Линкос» представила на Международном военно-техническом форуме «Армия-2017» модернизированную версию новейшего российского многофункционального комплекса «Оптико-электронный комплекс разведки «Ирония». Модернизировать комплекс удалось за счет обновленной элементной базы. Электроника, которая используется в комплексе разведки, будет актуальна еще как минимум 5 лет. Тож компанія «Лінкос» має бути кінцевою ланкою нашого ланцюжка, бо саме вони виробляють комплекс «Іронія», в який входить наш тепловізор з далекоміром. Тепер нам треба дізнатись, через які компанії та країни вони отримували європейські комплектуючі для своїх девайсів. Цю інформацію можна знайти в Import Genius. Це сервіс, який збирає митні бази даних з багатьох країн світу, в тому числі і з Росії. Там ми знайшли митні декларації, які підтверджують, після 2014 року компаси і тепловізійні сенсори таких самих моделей постачались в Росію з двох країн. І це не Швейцарія та Франція. Високоточні компаси Vectronics постачала в Росію ізраїльська компанія Texel, а тепловізійні сенсори – сінгапурська компанія DeFlock Technologies. І хоч ці комплектуючі виробляються взагалі не в цих країнах, на митниці вони були промарковані як товари ізраїльського та сінгапурського походження. На сайтах цих двох компаній, які постачали на територію Росії компаси та тепловізійні сенсори, все дуже пафосно. Багато води про місію, супертехнологічність та унікальність. Але з унікальністю у них проблеми, бо ці дві інноваційні та супертехнологічні компанії мають однакові сайти, хоч і знаходяться в різних куточках світу. Однакова структура сайту, аналогічного стилю іконки та шрифти, тільки різних кольорів. Якби ці сайти були б людьми, то це були б Шмигаль і Шарль Мішель. Але ці компанії пов'язує між собою не тільки однаковий сайт та постачання підсанкційної техніки подвійного призначення на територію Росії. В статутних документах з ізраїльського реєстру зазначено, що компанією Texel Technologies володіє сінгапурська компанія DeFlock Technologies. І ця головна сінгапурська компанія не займається якимось високотехнологічним виробництвом. В бізнес-довідниках вона позначена як компанія, яка займається простим імпортом та експортом техніки. Професійні послуги, імпорт та експорт, оптова торгівля технікою. Тож на цьому етапі ми вже з вами знайшли компанії, які отримували ці підсанкційні компаси та сенсори з Європи і відправляли на територію Росії. Також ми знайшли і тих, хто в Росії збирав ці тепловізори.
компанія Лінкос. Але, судячи з митних документів, ці європейські посередники не відправляли компаси і сенсори напряму в російський Лінкос. Тому наше наступне завдання – зрозуміти, як саме у них з'явились ці комплектуючі. Ми проаналізували всі поставки цих іноземних компаній-посередників в Росію і звернули увагу на російську компанію Unitec. З 2014 року вона почала отримувати від ізраїльської та сінгапурської компанії цифрові магнітні компаси і тепловізійні сенсори, які ми знайшли в російському військовому тепловізорі. У компанії Unitec немає ані сайту, ані взагалі якоїсь інформації в інтернеті. Просто ноунейм компанія, яка на мільйони доларів отримує комплектуючі для військових тепловізорів з Ізраїлю та Сінгапуру. Власниця цього Unitec – москвичка Ольга Пірова. Ми знайшли її оголошення на Авито за 2017 рік. На сайті оголошень вона пропонує допомогу в розмитненні іноземних товарів в аеропорту Шереметьєво. Таможенное оформление в Шереметьево. Добрый день! Предлагаем услуги по таможенному оформлению в аэропорту Шереметьево. Полный цикл. Работа с документами, заполнение таможенной декларации, оформление на таможне, оформление и выдача со складов СВХ. Также возможна помощь в получении уже оформленных в таможне грузов. На телефон отвечает Ольга или Антон. На жаль, не існує російського реєстру мутних посередницьких домовленостей. Тож єдиний вихід дізнатись, чи співпрацює вона з компанією Лінкос і чи допомагає вона отримувати підсанкційні товари для виробництва військової техніки, запитати у неї напряму. Погодьтеся, дзвонити і представлятись українським журналістам з подібними питаннями немає сенсу. Тому ми зробили хитріше. За допомогою одного застосунку змінили наш український номер телефону на корпоративний телефон компанії Лінкос і представилися представниками цієї компанії. Да, добрый вечер. Да, добрый вечер. Это вас беспокоит с Линкоса предприятия. Меня зовут Евгений Сапрыкин. Я так понимаю, мне ваш номер дали мои коллеги, сказали, что с вами сотрудничали по поводу растаможки по Шереметьево, по таможне. Да, Линкос вы работали, да? Ну, мы получаем на свою фирму и вам продаем. Мы получаем сами для вас товар, вот там объективы. Да. И Да, вам сенсори, да. продаем. А якщо чесно, не очікували, що все буде настільки просто. Десь на секунду навіть закралась думка подзвонити Шойгу з номера Путіна і наказати розбомбити Москву. Завдяки відвертості Ольги ми знайшли останній пазл і відновили повний ланцюжок постачання підсанкційних комплектуючих з Європи до Росії. І це виглядає отак. Швейцарсько-французька компанія Vectronics постачала свої високоточні цифрові компаси в Ізраїль, а французька компанія Ulis відправляла свої тепловізійні сенсори в Сінгапур. Звідти вони їхали в Росію на ноунейм компанію Unitec. Unitec вже всередині Росії постачав ці компаси та сенсори компанії Лінкос. Лінкос збирали з цих комплектуючих військові тепловізори і потім продавали їх російській армії. Якщо звідси забрати компас, забрати тепловізор, забрати мікросхеми, серед яких, я думаю, ми ще знайдемо багато чіпів різних. З Аліекспресу, я думаю, їм ніхто не заборонить придбати все це. То у нас що вийде? У нас вийде звичайний оптичний бінокль з дальномірною сіткою від прицілу від СВД, снайперської гвинтівки 60-х років. Тож ми дякуємо французьким компаніям Thales, Safran та Ulis за те, що європейські комплектуючі допомагають російській армії вбивати українців більш сучасно та ефективно.